на 777 пригоди всім. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіші новини, що відбуваються у світі, в Україні, станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із втрат російських окупантів, поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили ще 750 російських військових. Плюс 8 танків, загалом 7213 одиниць, плюс 21 бойова броньована машина, 13873 тепер загальний рахунок, плюс 20 артилерійських систем, 11678 і 1046 реактивних систем залпового вогню. Засоби протиповітряної оборони ворога 763 одиниці, плюс 1 за добу, літаки 348 і 325 гелікоптерів. В гелікоптерах поки поповнення немає. 15717 одиниць автотехніки і цистерни і 1918 спеціальної техніки. Крилаті ракети 2109 і 9341 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня. Цифра у кораблях, катерах, так само, як і в підводних човнах, залишаються незмінними. 26 одиниць і одна одиниця відповідно. Йдеться про субмарину. Будемо сподіватися, що у наших сил оборони буде поповнення і у цій техніці, зокрема. До цієї години поговоримо і про те, якою ситуація є, перепрошую, на українських фронтах. Загалом, за минулу добу на фронті відбулося 102 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 29 ракетних та 67 авіаційних ударів, здійснивши при цьому 67 обстрілів із реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так, на жаль, і по населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак є поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхівки та інші об'єкти цивільної інфраструктури, у які регулярно цілиться російська окупаційна армія. Вночі завдали масованого удару по Україні, застосувавши крилаті ракети різних типів. Зокрема, дані щодо цієї терористичної атаки, вони ще встановлюються. За минулу добу авіаційних ударів зазнали Сумська, Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька та Херсонська області. Якщо говорити за обстріли росіян із артилерії, то було їх понад 120 населених пунктів, по яких гатили росіяни. Йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. На жаль, ці області є незмінними. Росіяни інтенсивно обстрілюють населені пункти з артилерії саме цих українських областей. Якщо говорити за конкретні і окремі напрямки, то на Лиманському, наприклад, окупанти 13 разів атакували позиції наших захисників і захисниць в районах населених пунктів Твердохлібове, Креміна, це на Луганщині, і Ямполівка, Терни та Торське, це вже Донеччина. На Бахмутському напрямку відбито 23 ворожі атаки в районі Білогорівки, це Луганщина, а якщо говорити за Донеччину, це Верхньокам'янське, Спірне, Часів'яр, Іванівське і Кліщіївка. На Авдіївському напрямку теж Донеччина, наші захисники відбили і захисниці 31 ворожу атаку в районах Новокалинового, Очеретиного, Бердичів, Уманського, Новобахмутівки, Бахмутівки, Первомайського та Невельського. На Новопавлівському напрямку продовжують наші сили оборони стримувати ворога в районах населених пунктів Новомихайлівка, Побєда, Урожайне. Там загалом ворог намагався наступати і штурмувати позиції українських військ 23 рази, ще й за підтримки авіації при цьому. На Оріхівському напрямку 5 разів атакували позиції наших військових в районі Старомайорського, це Донеччина, і північно-західніше Вербового Запорізької області. Якщо говорити за Херсонщину, там ситуація залишається стабільною, окупанти не полишають своїх спроб вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. За минулу добу ворог здійснив 7 безуспішних атак на позиції наших військ. Водночас наші захисники і захисниці продовжують своїми активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі і техніці, виснажуючи при цьому ворога вздовж усієї лінії фронту. Ну і за минулу добу авіація Сил оборони завдала ударів, точніше, по 6 районах зосередження особового складу та одному пункту управління противника. Ситуація загалом по усій лінії фронту залишається напруженою. Аналітики ІСВ, я нагадаю, писали про те, що на фоні ослаблення української системи протиповітряної оборони, а ослаблена вона у зв'язку із тим, що немає міжнародної допомоги у достатній і належній кількості ні в артилерійських засобах, це якщо говорити загалом, якщо конкретно по ППО
немає ні достатньої системи, ні достатньо систем, перепрошую, протиповітряної оборони, ні боєприпасів до них. Але світ уже працює над цим вирішенням. Німеччина шукає щонайменше 6 установок, а одну «Айрісте» за кілька тижнів мають передати. Єнс Столтенберг заявив про те, що країни НАТО взяли на себе зобов'язання відшукати і передати для України додаткові нові системи протиповітряної оборони. Ну і очікуємо сьогодні на голосування у Сполучених Штатах про великий пакет допомоги Україні, який теж включатиме в себе і системи протиповітряної оборони, і ракети до них, і артилерійські боєприпаси. Ми ж до цієї години поговоримо про те, якою ситуація є на українських фронтах. На зв'язку зі мною зараз Роман Костенко, це народний депутат, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Пане Романе, вам вітання і слава Україні! Доброго ранку, героям слава! Давайте почнемо нашу розмову із того, що окупанти зараз дуже активно намагаються наступати на Новопавлівському напрямку. Служба зв'язків з громадськістю 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади повідомила, що лише їхні бійці за останні півроку знищили там понад 300 одиниць ворожої техніки. І при цьому окупанти все одно продовжують сунути вперед, використовуючи при цьому бронетехніку, тому що сприяє їм зараз цьому, в тому числі і погода, і вони, напевно, дивляться на те, з якою швидкістю наші союзники і партнери передають певні безпекові пакети допомоги для нашого війська, ну і, відповідно, мають можливість зараз просуватися. Але чим для них настільки важливий цей напрямок, що навіть зважаючи на такі великі втрати, і це ж ми говоримо зараз тільки конкретно за бійців 79-ї бригади, які самотужки понад 300 одиниць техніки російської поклали, не враховуючи повноту загалом картини від інших бригад і підрозділів українських. В чому стратегічна важливість полягає для окупантів, якщо говоримо конкретно за Новопавлівський напрямок? Дивіться, ну в цілому для них якщо ми говоримо стратегічно, для противника стратегічна ціль, це вона не помінялась, в принципі, з початку війни. Ну, коли вони вже зрозуміли, що всі їх цілі там три дні, там тиждень і вихід в Європу вже не здійснені, дійсно вони мали залишити якесь обличчя, і вони залишили з того моменту, це, я думаю, десь кінець весни 22-го, що вони мають захопити Донбас, тому що перед цим було визнання, там вони там проводили свої референдуми, тому вони хотіли цього добитися. Ця ціль не змінилась, і зараз вони до сих пір хочуть захопити Донецьку і Луганську область в їх кордонах, і це для них дуже важлива ціль. Тому всі оці операції, які відбуваються на тактичному рівні, Бахмут, Авдіївка, Мар'янка, інші напрямки, це виключно в стратегічному задумі вийти на кордони Донецької, Луганської областей. І те, що стосується 79-ї бригади, це героїчна бригада, яка має свій пункт постійної дислокації в Миколаєві. Я, до речі, служив і був заступником командира розвідувально-десантної роти з 2005 по 2008 рік в цій бригаді ще до війни з Російською Федерацією, тому знаю цю бригаду досить добре і знаю, що вона знаходиться на самих таких важливих напрямках і практично вона перебувала на фронті з моменту повномасштабного вторгнення, вона була там зі сторони півночі, де станиця Луганська, і практично безвиводно її не виводили з початку повномасштабного фронту, і вона тримає ці рубежі. Також, да, вона знищила, скажу, що на цьому напрямку і вона знищила скільки техніки, і багато підрозділів, в тому числі підрозділи, з якими я співпрацюю, також допомагали 79-й бригаді і зараз допомагають і нищать техніку за допомогою дронів, інших засобів, і також досить активно. І от в цілому оцей комплекс заходів призводить до того, що переважаючі сили противника, вони реально там переважаючі і в техніці, і в особовому складі, не можуть продавити нашу героїчну десантну бригаду. Тому в цілому, відповідаючи на ваше питання, вони діють в рамках одного стратегічного задуму, це захоплення Донецької, Луганської областей. Якщо це розділити на такі, знаєте, короткострокові цілі, ну, звичайно, для них напрямок Курахова важливий там, після Мар'янки, для того, щоб захопити і далі відкрити вже для себе дорогу на Покровський далі.
До речі, в силах оборони кажуть, що якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр на Донеччині, то у них з'явиться можливість просуватися і розпочинати свої наступи вже на Костянтинівку, на Дружківку, на Краматорськ, на Слов'янськ. Скільки загалом росіянам треба сил, щоб захопити ці території, враховуючи, що ці населені пункти і ці території більші значно, ніж ті, які росіяни захоплювали раніше. Ми пам'ятаємо, скільки часу і скільки зусиль у них пішло на те, щоб просуватися хоч якось, скільки контингенту вони кидали, наприклад, на захоплення Авдіївки. Ну і це все на фоні того, що зараз Україна зіткнулася із нестачею насамперед артилерійських боєприпасів, про які зараз говорить і наше військово-політичне керівництво. І ми можемо, зрештою, бачити зведення та інтерв'ю, наприклад, командувачів, як Крістофер Каволі, який каже про те, що різниця просто 1-10, якщо говоримо за артилерію. Ну, ми маємо, в першу чергу, говорити про те, що нам самим треба думати, в першу чергу, дійсно, за вироблення і свого потенціалу, і залучення потенціалу наших партнерів для того, щоб збільшувати обсяги вогневих ударів. Противник, він, на жаль, має кращі змоги нарощувати свій мобілізаційний потенціал, в першу чергу за рахунок мотивації. Це те, що ми пропонуємо в нашому законопроєкті, який ми зареєстрували щодо мотивації служби, щодо мотивації, щоб мобілізація була на фоні мотивації. Звичайно, це не замінить всю нашу мобілізацію, але реально ми маємо винаходити самих мотивованих бійців, які дійсно зможуть виконувати завдання по знищенню противника. І наше основне завдання – це все ж таки не території, а знищення противника. Коли противник буде знищений, території, вони, скажімо, повертаються самі собою. Тому, дійсно, противник зараз атакує Часів Яр, якщо він його візьме, для нього це там відкриються знову можливості щодо, відразу ж йде Константинівка, Дружківка, далі Слов'янськ, Краматорськ. Звичайно, противник знову ж таки в рамках стратегічного задуму щодо захоплення Донецької і Луганської областей, він його реалізує. І тут питання в тому, що да, дійсно, в нас зараз іде стратегічна оборона, але стратегічна оборона має бути маневреною. Якщо ми не будемо нав'язувати ініціативу противнику і не будемо там створювати активні дії на деяких напрямках, це буде дозволяти противнику концентрувати свої дії на конкретних напрямках і продавлювати нашу оборону. Це як було на Авдіївському напрямку, коли ми по всьому фронті стоїмо в оборону, і противник може взяти десь війська, зробити великі угруповання, тому що ми там пасивні на інших напрямках, і продавити, до прикладу, Авдіївку за допомогою того ж переваги в повітрі. Зараз в Часовому Яру він використовує ту ж саму тактику, перевагу в повітрі, застосування кабів і там концентрація великої частини піхоти, і намагається продавити, бо ми не активізуємося на інших. Це не тому, що в нас погані генерали, це тому, що в нас не вистачає сил для того, щоб ми активізувалися і нав'язували противнику, розтягували його фронт. Це важливо. Це ми, така ініціатива нами була перехоплена десь влітку 2022-го, і вона досить довго трималася за нами. Це дало нам змогу і Харківську операцію провести, і Херсонську операцію провести. Зараз, на жаль, противник її перехопив, і без нормальної допомоги Заходу, без нормальної кількості збільшення і не тільки боєприпасів, а й кількості стволів, тому що зараз це в обороні особливо має значення, якщо контрнаступати, це іще більше значення, щоб була сама масованість обстрілу за допомогою стволів. Якщо ми цього не зробимо, то противник, на жаль, буде нас продавлювати, бо він має змогу концентрувати свої війська на окремих напрямках. От я би ще хотів запитати за тактику, яку зараз використовує Україна. Аналітики ЄСВ написали, що Україна може протидіяти Росії ударами по глибокому тилу, здебільшого невеликою кількістю зброї власного виробництва. І на відміну від попереднього року, наша держава вже виходить на власні потужності, наскільки це можливо в умовах того, що росіяни постійно атакують. Чи є зараз сенс атакувати саме НПЗ? Чи варто приділяти увагу, наприклад, заводам по виробництву тих же шахедів, як було, до прикладу, в Татарстані і так далі? Чи загалом, які працюють над виробництвом російського озброєння? Сполучені Штати, як ми пригадуємо, просили взагалі НПЗ не чіпати, бо це нібито там впливає на енергетичні ринки. А в умовах, коли ми залежимо від їхньої допомоги, то ми якби... Ну, виглядає так, що мали би до них прислухатися. Але з іншого боку, ми в такій ситуації, коли вони просто не дають озброєння, яким можна зробити більше, і нам доводиться робити от те, що ми робимо зараз.
Ну, дивіться, це дуже дискусійне питання. З моєї точки зору, як як солдат, і це правильно, ми маємо робити все, щоб противник програв. Противника не такого, як Росія, противника неможливо перемогти виключно на полі бою. На рівні там 100-200 кілометрів впливу на їх позиції, на їх тили, тому що весь їх ресурс, він формується, звичайно, на території Російської Федерації, за допомогою того, що їх союзники їм поставляють. І коли ми знищуємо це вже тут, це все, скажімо, досить складно, воно вже приймає участь у бойових діях, для цього потрібно і ризикувати нашими людьми, для цього, скажімо так, воїни набагато важче, коли машина та сама в бою заправлена, і її знищити, ніж зробити так, щоб вона просто не виїхала з ангару, що і робить наша Служба безпеки під керівництвом Василя Васильовича Малюка, ГУР під керівництвом Буданова, інші наші сили оборони. Це важливо знищувати їх економіку і ресурси, які впливають на ведення війни. Нафта і паливо, звичайно, впливають на все це, на економіку країни, яка проти нас б'ється. І це не те, що, не те, що питання потрібно чи не потрібно. Ми зобов'язані це робити. Бити по їх тилам. І більше, ніж ми це робимо зараз. Тим більше, що ми бачимо, що вони роблять те ж саме. Звичайно, ті засоби, які в нас є, вони не наносять такої шкоди, як нам хотілося б. Та наносять шкоду, але хотілося б, звичайно, безповоротні втрати наносити. Для цього потрібні ракети, те, на чим зараз наше все виробничий наш оборонно-промисловий комплекс працює. Це дасть нам паритет. Звичайно, наші партнери нам не дадуть. Що стосується партнери хочуть чи не хочуть, це вже питання дипломатії, і потрібно приймати рішення нашим дипломатам, говорити з ними. Якби не безпосередньо я був там, де, скажімо так, або в Міністерстві закордонних справ, або там на посадах, які конкретно приймають рішення, це вже потрібно було б вислухати, а що вони дають взамін. Я вже говорив про те, чисто теоретизуючи. Наприклад, якщо нам кажуть наші партнери, дивіться, ви не б'єте по НПЗ, а ми вам даємо ракети, які летять там томагавки там на 1000 кілометрів. Да, ви ними не стріляєте, а стріляєте тільки у відповідь. І це як ядерна зброя. Знаєте, ніхто її ніколи не застосовував, крім одного разу, там не враховуємо, де тільки почалася ядерна ера. Але це є зброєю стримування. Завдяки тому, що вона була, я думаю, уникли багатьох воєн, зокрема великі держави, які її мали. Так само і тут. Ракета для нас дальнього радіусу дії – це зброя стримування проти Російської Федерації. На ряду з ППО це запорука того, що росіяни будуть знати, що якщо вони нам нанесуть удар, вони отримують зразу ж там 10 разів більший удар. І от якщо цей паритет вони б змогли встановити, можна було б подумати. Тоді було б інше питання. Якщо зараз просто питання, давайте ми вам нічого не дамо, ви не будете бити по МПЗ, а при цьому наші хлопці на передньому краї мають палити танки і вони їх обстрілюють артилерією, то ні, така дипломатія не працює. Тут потрібно працювати він-він. Як кажуть, а зараз ми працюємо конкретно над знищенням противника, і я думаю, що якщо інших поки там предложень нам не поступало. От ви, до речі, дуже класно сказали, що такого противника, як Росія, просто на полі бою перемогти неможливо, цього недостатньо. Треба протидіяти йому в багатьох сферах і площинах, скажімо так. На цьому фоні журналісти The Economist написали, що Україна ігнорує застереження Сполучених Штатів щодо використання безпілотників на території Росії і, каже, продовжує виготовляти супердрони, які можуть вже досягати цілей в Сибіру. Вони там наводять, приклад, дрон, який може летіти за 3000 кілометрів від українського кордону. Наскільки це загалом змінює правила гри? До недавнього часу лише Росія була тією країною, яка могла атакувати об'єкти на території України в глибокому тилу, всюди практично, в будь-якій точці нашої країни, могли досягати їхні ракети. В нас немає ракет, які можуть досягати там до будь-якої точки Росії, але виготовляються дрони. І росіяни розуміють, що будь-який їхній удар по глибокому тилу в Україні може отримати таку саму відповідь, але по глибокому тилу Росії. Так, ми прекрасно розуміємо, що це не ракета, і, як ви кажете, остаточного знищення немає, удар буде не таким потужним, але він є. Чи цей фактор змушує росіян думати про те, що, наприклад, от захочуть вони вдарити, не будемо називати конкретно міста, просто в тил, в глибокий тил нашої країни? Чи будуть вони думати про те, що їм тепер теоретично може прилетіти відповідь?
Я думаю, вони без того, щоб вдарити в тил нашої країни, розуміють, що їм кожного дня прилетить відповідь. Я бачу, що вже, якщо раніше, те, що я спостерігаю, спілкуючись навіть з тими, ну, хто працює безпосередньо в цьому напрямку, і Служба безпеки, і ГУР, які безпосередньо роблять свою роботу на стратегічному рівні, знищуючи потенціал військового противника там в тилу, і в Чорному морі Служба безпеки це робить, і ГУР в тилу, і це взагалі стратегічний напрямок, за який, я ж кажу, історично ніхто цього не очікував, що це спецслужби можуть зробити. І це факт. Але зараз це відбувається, що якщо раніше Росія ініціативно завдавала ударів, а ми могли, пам'ятаєте, як там голова розвідки Кирило Буданов пару разів говорив, як це тільки починалося, що в нас не було таких спроможностей, і він анонсував, от завтра там щось буде, і там бах, там 5 літаків полетіло, десь там над Кримаєм щось зірвалося, щось десь там впало, але вже ми тоді були задоволені, що в нас є така змога. Зараз уже іноді я дивлюсь, що Росія у відповідь завдає ударів, тому що ну практично кожного дня наші літаки працюють по різним напрямкам, і ППО противника часто просто не справляється або вимушена вистрілювати свої дорогостоящі ракети по або ложним цілям нашим, які також застосовуються, або цілям, які дійсно несуть смерть росіянам або їх об'єктам. Тому тут можна сказати, що в деяких випадках, мабуть, вже в нас ініціатива і противник відповідає нам на наші ефективні удари. Зокрема, подивіться, коли він наніс удари по нашій енергетичній структурі. Це було після того, як ми практично знищили всі, ну не всю, а більшість їх нафтопереробних заводів, він почав шукати, як можна знищити наші об'єкти. Звичайно, погано те, що вони в нас були незахищені, але це війна. Завдаєш ти удар, завдають тобі удар. І боятися не бити по ворогу, що нам у відповідь завдадуть удар, ну так не можна, так війну ніколи не виграш. Це як боятися наступати, думаючи про те, що ти не зможеш прорвати оборону противника. Тому на деяких цих напрямках тут у нас вже ініціатива, тому що ми можемо дійсно зараз уже, скажімо так, маємо великий потенціал щодо завдання ударів у глибокий тил противника. От, до речі, про удари в тил противника. На Reuters вийшла цікава новина. Вони написали, що росіяни почали використовувати протидронові сітки довкола своїх НПЗ. От наскільки ця тактика є ефективною, і чи зможуть ці антидронові сітки зупинити, зрештою, ці удари безпілотників? Бо ми розуміємо, що це не те саме, що поставити, наприклад, мангал на танк, як росіяни роблять. Я не бачу ефективності, просто таку кількість вибухової речовини несе один БПЛА, в залежності який це, що я там не знаю, як вони будуть це робити, але вони сітками взагалі, і це країна, яка розповідала, що вона там друга армія в світі, спочатку сітками, спочатку мангали наварили на свої суперсучасні танки, якими вони хизувалися на парадах, потім сіткою Керченський міст, який там вони там в строєнні віка розповідали, прийшло з сітками, теж затопити кораблі біля нього і сітками обгородити. І тепер МПЗ свої виявили, що в Другій армії світу найбільш технологічний засіб захисту від українських, скажімо так, новинок – це сітка. Тому ну, я не бачу цього, але я не здивуюся, якщо вони це використовують. От ще цікаво з вами обговорити той факт, що не так давно стало відомо, що українська оборонна промисловість у квітні перше видасть 10 самохідних артилерійських установок «Богдана». Наступного місяця планують зробити більше. І це насправді в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах війни проти там 11-ї економіки світу, другої найпотужнішої армії на планеті і держави з найбільшим ядерним арсеналом, це неймовірні насправді просто показники, враховуючи, що росіяни кожен день обстрілюють територію нашої країни, наступи свої продовжують, техніку ж треба, ну, тобто не просто збивати ж російські цілі, та техніка, яка пошкоджується, зазнає пошкодження на полі бою, її треба ремонтувати, і в умовах всього цього є ще можливість навіть щось виготовляти своє. Чи можна збільшити це виробництво, чи є зараз у цьому сенс конкретно в артилерійських установках, враховуючи, що російські повітряні загрози надходять до України кожного дня. І так, їх можна збивати, але ми ще знаємо, є така негативний наслідок цього збиття, як уламки, які теж завдають шкоди, а відповідно завдають збитків.
Слухайте, звичайно, звичайно, є. Взагалі, все, що можна військове ефективно збільшувати, його потрібно збільшувати. І не тільки для того, щоб воно ефективно билося на полі бою, а я вам скажу так, що Україна має ще зараз розвивати свій оборонно-промисловий комплекс і дивитися в далекострокову перспективу. Найближчі, я іноді кажу 50, ну 20-30 років точно, весь світ, бачучи, як Росія змінила взагалі домовленості, які були після Другої світової війни, вони будуть шукати найефективнішу зброю для свого захисту. Тому що якщо взяти, подивитися на карту, практично у всіх країн є якісь старі претензії, а їх можна знайти там, я не знаю, до народження Христа, якщо по всю історію розбирати до тих часів, то хтось може щось знайти. Все залежності буде залежати, всі розуміються, буде залежати від особи, яка прийде керувати тією чи іншою країною в тому чи іншому регіоні. Тому всі країни будуть озброюватись. І феномен наш в тому, що ми зараз, ну як не полігон, а як така лабораторія, де, я вам скажу відверто, часто визнана в світі ефективна зброя показала свою неефективність. А те, що вважалося якимось там гаражним виробництвом, показало свою ефективність краще, ніж там мільйонні кошториси на зброю західних наших партнерів. І вони це бачать, і вони це переймають. Тому, повертаючись до вашого питання, що ми маємо просто робити, ну, САУ Богдана, вона буде мати хороший експортний потенціал. Багато подібних є САУ в світі, але таких, які були зроблені під час війни, доконструйовані під час війни і знищили скільки техніки під час війни, ну, їх досить мало. Так само про дрони можна сказати. Я завжди навожу приклад Байрактара. Байрактар не супер класний дрон. Ну, не те, що він класний дрон, класний літак, але він не єдиний в своєму класі в світі такий. І чому він здобув таку популярність? Це тому, що це, мабуть, був єдиний дрон, в силу того, що він приймав участь ще до повномасштабного вторгнення в Україну росіян, приймав участь у конфлікті в Сирії, Азербайджан його використовував. І це дрон, по факту, який міг показати на відеокамери, які стоять на ньому, як горить російська техніка, бойова техніка на той час, коли ще не було таких активних бойових дій. І, звичайно, люди, країни, які закуповували його, коли в них є там можливість купити польський дрон, там португальський дрон, але коли вони приходять, і турецький, він показує. От ми в дії. Ну, звичайно, ти прийдеш брати те, що тобі реально показує результат. От в Україні зараз дуже багато розробок, які ще й в процесі, які зараз вже тестуються на полі бою, які вже використані, поставлені на озброєння або допущені до експлуатації, які показали результат. І зараз весь світ буде за ними полювати. І ми маємо це використати, що навіть коли ми переможемо, коли ми здобудемо перемогу, ми маємо розуміти, що ми можемо за рахунок цих технологій далі піднімати свою економіку і працювати і надавати допомогу нашим союзникам вже в розвитку питань їх оборонно-промислового комплексу, звичайно, маючи свої частки в тих чи інших напрямках. Це дуже важливо, і зараз ми це заклали. Якщо ми дивимося на далекострокову перспективу, тому потрібно чи не потрібно, звичайно, потрібно. Артилерія на полі бою потрібна, її потрібно вивчати, її потрібно розвивати. І потрібно це тримати на подальше наше озброєння. От як нам зберегти, я не знаю, чи правильно буде так сказати, можливо, мілітарність нашої країни? Якщо поглянути на світові супердержави, вони на ті держави, які мають великі зараз економіки, хороший розвиток цих економік і так далі, то велику частку їхніх бюджетних економічних надходжень складає саме експорт їхньої зброї і продаж їхньої зброї там в треті країни. Україна зараз має насправді величезний досвід застосування практично будь-якого озброєння. Те, що нам давалося нашими союзниками і партнерами, воно покращувалося і вдосконалювалося. Щось розроблено виключно українськими руками, виключно українськими технологіями, і це все можна продавати. І йдеться не лише про гроші, насправді, хоча це теж якби вагомий аргумент для розвитку нашої країни, але й про суб'єктність, авторитет і вплив на міжнародній арені. Тому що ця зброя продається в третій країні, яка потім нею користується. Чи є в Україні можливість продавати, експортувати цю зброю в умовах повномасштабного вторгнення?
Тобто робити це вже або починати, можливо, вже, щоб в майбутньому вже бути з іменем, скажімо так, на цьому ринку, а не починати з нуля після війни? Це дуже складне питання, тому що тут є і політична складова, і, скажімо так, інші складові, які ми маємо враховувати. Ну, по-перше, треба розібратися, яке озброєння. Багато виробників зараз говорять, що так, давайте це робити. В принципі, з ними можна погодитись. Наприклад, багато виробників дронів, які, наприклад, держава не може контрактувати, бо в неї немає коштів. Вони їх роблять. Вони кажуть, давайте на експорт, але країна цього не дозволяє, наш експортний контроль там комісійно збирається, там Міноборони, там ГУР, там всі представники всіх органів, і вони мають голосувати за те, чи можна це те, що, ну, те чи інше продати в сусідні, експортувати. Звичайно, все, що стосується зараз військового виробництва, воно не експортується по ряду причин. По-перше, це потрібно або може бути потрібно тут, в Україні, і це правильне питання, потрібно про це думати. І також ми маємо думати про реакцію партнерів, коли ми в них просимо зброю, коли ми в них просимо дрони, коли ми в них просимо там кошти на це, а в цей час будемо щось експортувати. І тут потрібно, мабуть, глибше в це війти і пропрацювати це питання і з партнерами, що дивіться, ви можете давати нам артилерійські боєприпаси, ми можемо вам експортувати дрони, якщо нам це потрібно. Навіть згадайте, нещодавно глава Укроборонпрому, або Камиш, я вже не пам'ятаю, хтось з них, але з Мінстратегпрому хтось сказав, що Україна зараз виготовляє там Укроборонпром, якщо я не помиляюсь, цифри на 6 мільярдів доларів, а може в 3 рази більше. Тобто, значить, вони цього не роблять, тому що в них немає державних замовлень. А на експорт вони не працюють, тому що всі експортні компанії, які в нас були, вони стали імпортом, вони тільки імпорт завозять. Тому це дуже складне питання. Тут головне, як кажуть, не нашкодити. Якщо у нас є така можливість, потрібно говорити з нашими партнерами. От ми можемо це там давати нашим союзникам, аби ще комусь. Ви не проти? Якщо не проти, давайте працювати. Тому ми маємо пропрацювати, що це нам найближчий час не буде потрібно, бо ми не втратимо спроможності з цього приводу. Тому це, знаєте, я можу бачити свою точку зору, але для цього потрібно бачити повністю всю ситуацію, картину і в нас на полі бою, відношення з партнерами, зокрема там з нашими основними союзниками, як вони на це подивляться. І плюс, як, наприклад, от вони можуть нам сказати, дивіться, от ми там американці, ми зараз сьогодні вночі, дай Бог, проголосуємо за вас, для вас допомогу там на 60 мільярдів, а наші виборці там нам скажуть, а ви голосуєте, ми їм даємо, а вони самі експортують, там, я не знаю, кудись в іншу країну. Це питання таке моральне. Тому тут треба досить серйозно до цього підійти. Питання, чи можемо? Я впевнений, що можемо. Ми вже зараз виробляємо більше, ніж держава зможе закупитись. Можливо, потрібно просто робити можливості більше державі, щоб це потрапляло в першу чергу на поле бою і, от, скажімо так, виокремлювати. Це мають сказати люди, які, от генеральний штаб, наприклад, в першу чергу, що да, нам потрібно там 5 мільйонів дронів на рік. А наша промисловість каже, ми можемо 10 зробити. Вам точно 5? Каже, ні, ми фізично їх не можемо використати, у нас просто людей навіть для цього немає. Все, давайте тоді будемо обмінювати їх там на 155 снарядів, які ми не можемо виготовляти, там, або робити якийсь замін. Тому це складне питання, яке має зібратися Мінстратегпром, Державна служба експортного контролю, Верховний головнокомандувач, там міністерства, і вирішити, як з цим працювати. Теоретично можна це робити. Я просто чого за це задумався, бо я на днях прочитав статтю, цікаво, що українці, вона, здається, вийшла на The Wall Street Journal, американці подивилися на те, як працюють їхні дрони, вони відправляли свої дрони в Україну, подивилися, що вони занадто дорогі і не виправдовують своїх очікувань, як там, в приклад, ставили, здається, Switchblade 300 і 600, які коштують тисячі доларів, а українці користуються китайськими аналогами. Десятки тисяч доларів. Десятки тисяч доларів, які коштують, наприклад, на китайському ринку в сотні доларів вимірюються, а користі з них набагато більше. І згадав за експортні системи, тому що, як ви сказали на початку нашої розмови, Росія – це не той ворог, якому треба протидіяти лише на полі бою, у всіх площинах. І ми розуміємо, що оскільки ми з ними сусіди, то ми так чи інакше трошки переймаємо, якби, їхню поведінку, їхню архітектуру війни. І якщо ми не будемо експортувати зброю до своїх сусідів на інші ринки, то це буде робити Росія.
Бо вони теж користуються FPV-дронами, вони теж виготовляють нові якісь системи, вдосконалюють. І так чи інакше вони будуть їх продавати після війни. Тому це ж якби треба думати про те, хто перший займе цей ринок, щоб стати там монополістом, наскільки це можливо. Саме так, саме так. Я кажу, що зараз ми маємо також про це думати, і це про це має думати в першу чергу Міністерство стратегічної галузі промисловості, тому що саме вони формують політику в цьому напрямку. Це їх завдання. Для цього там є міністр, є його заступники. Укроборонпром – це агентство, яке виготовляє державна компанія зброю, а вони формують політику взагалі для всіх, як це має бути. Тому, звичайно, вони мають це все порахувати. Вони мають давати пропозиції, але врахувати всі ризики. Знаєте, що торгівля зброєю – це завжди було питання не економіки, а завжди було політичне питання. Це факт. І якщо, наприклад, там Укроборонпром або Мінстратегпром може прийняти рішення там щодо продажу там якійсь країні повстанського набору, ну, не знаю, повстанський набір, це пістолет, автомат, гранатомет, там, кулемет, оце максимум, що можна, тобто, які стратегічно не впливають на ведення війни, то це може зробити там міністр на своєму рівні, якісь там спецслужби, да. Що стосується більш серйозних засобів озброєння, там, системи ППО, системи РЕП, великі системи РЕП, системи виявлення дальнього, там, типу кольчуга, або ще якихось, там, ракети, це вже рішення, які приймаються на рівні Верховного командувача, президента, прем'єр-міністра, там, міністра оборони. Це вже серйозні питання політичні, які можуть вплинути на, наприклад, ситуацію в якомусь регіоні, які можуть вплинути на відносини якихось лідерів і країн між собою. Тому ще раз кажу, що продаж зброї – це більше політичне питання, ніж економічне, якщо ми говоримо про зброю вище, ну, як, ніж повстанський набір. Зрозуміло. Пане Романе, я вам дуже дякую за детальну розмову, дякую за ваші пояснення. Я нагадаю, що на зв'язку зі мною був Роман Костенко, це народний депутат, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, з яким ми говорили про актуальну ситуацію на фронтах. А на сам кінець цієї інформаційної години поговоримо про те, що канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що країни, які підтримують тісні відносини з Росією, також мають сумніви щодо доцільності загарбницької війни, яку Росія веде на території нашої країни. За його словами, у світі немає практично жодного глави уряду, який вірив би, що ця війна має для Росії якийсь сенс. І це, як каже Шольц, стосується і тих, хто дуже близький до Росії. Він вказав, що під час свого нещодавнього візиту до Китаю погодився з керівництвом КНР щодо необхідності проведення міжнародної мирної конференції, яка запланована у Швейцарії для завершення розв'язаної Росією війни. На його думку, переговори з китайськими посадовцями про війну в Україні під час його нещодавньої поїздки дали дуже важливий поштовх дипломатичним зусиллям, спрямованим на досягнення миру. Дипломатичні зусилля, як каже Шольц, це те, що є незамінним у цьому трудомісткому процесі. І я вдячний, що Німеччина та я особисто також змогли зробити свій внесок. Дипломатичні зусилля – це все ще рослина, яка потребує багато поливу. Але це те, що існує, це те, що існує і те, що ми плекаємо. Ну, стосовно цієї конференції мирної, яка має пройти у Швеції, ми поговоримо детальніше вже в наступній інформаційній годині з гостями, які будуть зі мною на зв'язку. А на сам кінець цієї скажу традиційно, що у мене для вас є збір. Ну, не в мене, у 24-го каналу загалом. Це збір на 250 тисяч гривень. І це гроші, які мають піти на бус для 28-ї бригади лицарів зимового походу, а конкретно для спецпідрозділу «Чорний Орел». Вони працюють з дронами дуже специфічними, великими. Це і бомбери, це і розвідники, але через те, що вони дуже великі, то транспортувати їх треба в специфічних автомобілях. За розміром, я маю на увазі, специфічних. Таких, як, наприклад, бус. Бо туди може влізти все необхідне і дуже швидко. Не треба мучитися з тим, щоб якось прив'язати це, приклеїти, на якісь причіп поставити. В бус все закинули, приїхали, відпрацювали, поїхали. Тому 250 тисяч гривень, з яких 32% від необхідної суми вже зібрано. І ми дуже дякуємо, що ви долучаєтеся до будь-яких наших зборів і активно робите свої внески в українську перемогу. Нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити.
там. Наперед вам дякуємо. Зараз робимо коротеньку паузу, але не перемикайтеся, бо за кілька хвилин ми повертаємося в цю студію.